тій грі. Бабак в тій грі забив, як з'ясувалося, переможний м'яч у ворота столичних. Зараз момент. Біля ворі під номером 10. Така заміна четвірки у Хіта. Ось Жук, момент, Жук перекат і рятує свою команду Кожуховський. Перший справжній гольовий момент в цій зустрічі на 6-й хвилині. Хороший пас. Данилюк на правому фланзі знову зміщується в центр. Передача. І навіть є удар. Хороший момент. Гуцуляк підлаштувався. Позиція далі. Скаяк подзал 6-та. 29 очок. Сокіл на 5-й. 37 очок. Енергія 4-та. 42. Набрані бали. 3-я. Аврора. 50 очок. У Хіта 50. Ось Андрій Мельник з'явився, тільки-но ми про нього. Ох, момент, удар, Кравець на місці. Замінив він Сергія Журбу, тож Мельник, Поночовний, Жук і Сірий зараз працюють. І є ще один момент у воріт Олександра Кравця. Мельник на Журбу. Журба останній, Мельник в центрі. Поночовний, це фол, ну це... технічна помилка, по стегну там отримав Мельник, і зараз буде дабл пенальті. Жук пробиває, забиває на 15-й хвилині. Євгеній Жук, найкращий бомбардир минулого сезону, ну і в цьому сезоні він багато забиває. Вже по перерві поговоримо про його бомбардирські здобутки в цьому сезоні. Ну а Євгеній Жук з дабл-пенальті відкриває рахунок. І виводить столичних вперед. Передача на Бакшина не проходить. Контратака. Навіть є удар. Кравець дуже активно. Гості проводять ось 2-3 хвилини. Крайні. І Педяш. Удар. Гола. Бакшин. Фірмовий. Гола Бакшина. Ну і, звісно, вітають Бакшина. Бакшин, нещодавно у нього, у Даніла Бакшина, народився син. Вітаємо його і вітаємо його дружину, вітаємо його малого. І з тим, що футзальними мірками ідеальна, будь-яка ідеальна атака, яка призводить до голу. Відпочиваємо, друзі, і чекаємо на другий тайм матчу Хіт. Сокіл форма, ну і синьо-жовті кольори у команди. Сокіл підключається до атаки. Сухо, передача, здорово, браво, голі, голасо, шикарний голасо. Сухов, просто неймовірний м'яч, і просто шалений м'яч від Хіта. 3-0, аж за голову схопився. За голову схопився Даніла Бак. Мельник, Жук. Прикриває м'яч корпусом. Жук, здорово, вихід. І знову Кожуховський. І знову виграє Ярослав дуель із форвардом Хіта. Ну, звісно, багато сьогодні роботи. Удар із розвороту. Жук, і знову Кожуховський. Ось Жук розочарований. Не побачив я одразу, що токар вийшов. Мельник забрав м'яч. Вихід сам на сам. Мельник! І у стійку влучає Андрій Мельник. Правою ногою пробив. Так. Моментів у другому таймі. Ну, принаймні у перші 5 хвилин. Дуже багато у Хіта. Мельник там головою намагався переправити м'яч у ворота. І був дуже близьким
Ох, як. Втрата і не забиває із хорошої позиції Вадим Данилюк. Прямо в центрі поля там Жука поночовнено розібралися. Голкіпера. М'яч влучає у руку Євгенію Жуку і арбітр призначає пенальті. Данилюк заробив цей пенальті. Дивимося повтор. Забиває Данилюк з пенальті і скорочує рахунок Сокіл. 3-1. 3-1 за 11 хвилин до завершення другого тайму. Дивимося повтор. Ось з цієї точки, з цієї камери буде видно добре. Перехоплення, Подлюк! Подлюк! Ну як же ж не забиває Артур Подлюк! Перший тайм в плані привозу фолів, після якого було забито м'яч. Ух, могутній удар Первієва. На перехоплення Бакшин, 3 в 2, може контратака пройти. Педяш! І не забиває Олександр Педяш. Він пробив, було небезпечно, але 3-1 завершується матч, в якому було багато боротьби, стиків Сумбура, особливо у другій половині другого тайму. Але тим не менш, Хіт здобуває перемогу, набирає 61 бал в турнірній таблиці.